Врятувати від смітника у Німеччині стартувала кампанія боротьби із викиданням їжі. Вже навіть з'явилися магазини, де торгують продуктами, термін придатності яких минув. Тетяна Логунова знає більше. Овочі, крупи, молочні продукти. На полицях цього берлінського супермаркету стандартний вибір товарів. Ціни ж в кілька разів нижче, ніж в інших магазинах. Тут продають продукти з простроченим терміном придатності і пояснюють клієнтам, їх все ще можна вживати. У Німеччині на продуктах вказують мінімальний термін зберігання. І люди думають, що після вказаної дати товар вже непридатний і краще його не їсти. Ми ж хочемо, щоб люди ставилися до продуктів харчування більш свідомо і довіряли. Віряли своїм відчуттям. Черг у магазині не видно, але покупців вистачає. Багатьом продуктам з простроченим терміном придатності не місце на смітнику. І це божевілля – викидати половину їжі, яка ще придатна до споживання у той час, коли люди у світі помирають від голоду. Навчити німців більш свідомо і дбайливо ставитися до продуктів харчування хоче і уряд. 11 мільйонів тонн придатних для споживання продуктів щороку викидають у Німеччині. Тобто кожен житель країни відносить на смітник більше 50 кілограмів. Німецькі політики започаткували кампанію, мета якої – зменшити ці цифри вдвічі. «Нюхай, коштуй, насолоджуйся» – це лозунг нової кампанії і інструкція для споживачів. Експерти Міністерства з питань харчування і сільського господарства закликають німців орієнтуватися не на мінімальний термін придатності, а на свої власні відчуття. Мета нашої акції – переконати людей не викидати, а використовувати продукти, які ще надто хороші для смітника. Їжу потрібно цінувати. Крім роз'яснювальної роботи, міністерство планує оптимізувати розфасовку продуктів, запровадити дрібніші упаковки і так звані розумні цифрові етикетки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – Німецьке бюро телеканалу «Інтер».